Христос родився! Українська телемережа «Контакт» вітає всіх своїх глядачів на черговому випуску. Я Михайло Случка. Хоча новий 1999 рік щойно почався, весь світ з великим нетерпінням очікує початок третього тисячоліття. Але з приходом 2000 року людству загрожує так званий вірус Y2K, про який сьогодні говорять всі засоби масової інформації. Ця проблема відноситься до української громади і України також. Сьогодні ми розкажемо вам про те, як одна українська установа в Торонто готується до проблеми, яка надходить. Далі – матеріал з Нью-Йорку про мистецьку виставку художника Олексія Воскобійника, зустріч з кінорежисером Олесем Янчуком і репортаж про участь українських бійців карате у престижних північноамериканських змаганнях. А для тих, хто під час останнього телетону організації «Приятелів дітей» виявив свою підтримку дітям-сиротам в Україні, спеціальне вітання від самих дітей. Отож, будьте з нами впродовж наступної години, яку ми розпочинаємо після перерви новинами з України.